У чемпіонаті з самбо, що відбувся в Тернополі, взяли участь 300 спортсменів із 19 регіонів України. Вікова група борців – від 12 до 14 років. Один із учасників – Іван Паламарчук. Він представив Вінницьку область. Змагання чудові, все сподобалося. Взагалі хотів побувати на таких змаганнях. І хочу надалі завойовувати якісь місця, може далі крістити. Борьба більш-менш, в мене було краще, сили достатньо, треба техніка і хитрість. Вважаю, всім так боротися, ну, набагато краще. Чемпіонат України з самбо вже третій рік поспіль проводять у Тернополі. За словами співорганізатора Віталія Гнатишина, Тернопіль став першим містом, де після початку повномасштабного вторгнення російських військ провели ці змагання. Відбувався перший день змагань, це відповідальний старт. Він, в зв'язку з тим, що багато учасників, достатньо велика конкуренція, поділений на два дні змагань. В перший день змагаються через одну вагову категорію юнаки і дівчатка. Сьогодні ж друга половина вагових категорій та юнаків, дівчаток та хлопців. Участь приймають фактично вся Україна, всі громади, всі області, всієї України, які з'їхалися до нас в місто Тернопіль. Потужна конкуренція, сильні такі сильні громади, сильні клуби. 12-річна Софія Івасик представила Житомирську область. Я трохи втомилася та трохи збентежена. Я хвилювалася, тому що я думала, що можу програти. Мені поки що подобається, та я буду змагатися далі, щоб виграти перше місце. Я щодня ходила на тренування, ми займалися кожного дня з своєю групою. Ми дуже багато тренувалися, доколи уклали зусилля, щоб перемогти. За підсумками змагань Софія Івасик посіла перше місце у ваговій категорії до 37 кілограмів серед жінок. Головний кубок чемпіонату забрала Дніпропетровщина. Про це повідомили у Національній федерації України з самбо. Оксана Шимоняк, Дар'я Герасименко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.